18,5 кілометрів віражів та трамплінів. У селі Капустяне відбувається другий етап чемпіонату України з міні-ралі. Участь в ньому бере 37 екіпажів з України та інших країн світу. Під 43-м номером в заїздах виступає команда з Миколаєва – пілот Євген Гріневич та штурман Тетяна Гріневич. У такому складі виступають вже четвертий рік. Ну, все вийшло спонтанно. Все вийшло спонтанно, просто Таня не повинна була їхати, а потім так вийшло, що за 3 тижні, коли ми тільки починали ралійну кар'єру, то все-таки довелося сісти. І ось уже четвертий рік вона з правого боку диктує карту, дорогу, показує, куди їхати. Ну, вона сидить як штурман, тобто у мене немає відчуття, що поруч сидить дружина. У мене є відчуття, що поруч сидить штурман, який мені правильно диктує стенограму. Страшно, звичайно, і зараз страшно, але я просто довіряю. І все. Головне – довіряти. В екіпажі має бути в першу чергу взаєморозуміння і довіра. Це запорука ралійного успіху. Нова траса для екіпажу виявилась зручною. Перші 3 проїзди подолали. Загалом задоволені своїм результатом. Бережемо мотор. Так, він у нас новий, тому нам потрібно його берегти. Тому поки що прикатуємося. Вадим Залош із Бердянська, пілот екіпажу номер 39. У Кубку Лиманів участь беруть вдруге. Минулого року їздили на трасі в Зайчевському. Добра траса, цікава, дуже цікава, і вона ходова. Це скоростна траса, тут можна їхати і їхати і їхати. Це мені подобається, і я в цьому живу. Це цікаво для мене дуже. Екіпаж Вадима бере участь у міні-ралі на автомобілі ВАЗ-2112 у класі ПС-6. Вона швидка і комфортна. І взагалі вона мені подобається по своїм характеристикам, дуже такий спортивний автомобіль. Він був сконструйований спеціально для ралі, їх було зроблено там всього, по-моєму, 10 автомобілів взагалі. Найстаршому учаснику Кубку Лиманів 68 років. Одесит Василь Богаткін – інструктор, навчає молодих людей керувати автомобілями. А ралі – це хобі. Проїхали, там оторвалось, там все время механіка. Проїхали, там відірвалося, там ще весь час механіки геть відразу побігли робити. Їдемо, якщо набридне, то тихо їдемо, якщо ні, так валимо добре. Ні, так валимо хорошо. Біля 120 кілометрів траса, традиційно для міні-ралі, це чемпіонат з міні-ралі, вона є один спеціальний участок, який проходиться 6 разів, 3 в одну сторону, 3 в іншу. Специфіка змагання в тому, що міні-ралі в нас відбувається на повністю закритій території від дорожнього руху загального, тому тут можуть брати участь, допускаються також спортсмени, які початківці. На цій трасі вже були змагання. Ну, от зараз повернулися до цього об'єкту, тимчасового спортивного об'єкту. У Капустяному вздовж траси організували 2 глядацькі зони, огороджені стрічками та парканом. За огороду глядачам заходити заборонено. За цим стежать маршали та поліція. Високі правила безпеки, і ми навіть з дітьми не переживаємо за те, що з ними трапиться. І я вам хочу сказати, що і поліція спостерігає. Дуже цікаво. Бачили, перший круг був саме такий, знаєте, емоціональний, тому що вони приживалися, да, трасу вимірювали. От. Ну, мені кажеться, в Зайчевському немножко поінтересніше. Мені здається, в Зайчевському трошки цікавіше. Там повороти більш такі екстремальні, трамплін яскравіше. Тут не так. Здесь не так. Із 37 екіпажів, які стартували, з різних причин фінішували лише 27. Наступний етап чемпіонату України відбудеться 21 липня у Львові. Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.